Проект «Пані та панове» народився на 9-му каналі у 2014 році. Головна редакторка каналу і нині ведуча програми Ольга Владимірова згадує, це було продовження колись популярної програми «Вечірній гість». В ефірі довго не було такого жанру – портретне інтерв'ю. Програму створили під Олесю Гаренко. Згодом її вела Анна Єлізавєта Мельниченко. І мені у спадок залишилося моє ж дітище. Ну, поки що працюємо. 6 років програми – це 135 ефірів, тобто 135 вражаючих життєвих історій від гостей студії «Пань і панів». Це актори, спортсмени, фотографи, лікарі, музиканти, журналісти, режисери, священники, волонтери тощо. Поміж них – одна дієтологиня і один вчений фізик. Кожен гость унікальний, цікавий, класний. І... Он раскрывается на этом месте, на студии. Раскрывается очень. Интересно и цікаво всегда. Потому что ну, вот каждый человек, который сюда приходит, вот там он стоит один. А здесь он совершенно другой. И всегда очень интересно смотреть то, как человек раскрывается. Рідко таке буває, щоб хтось вийшов там незадоволений. Один був такий у нас... Такий дядько, письменник, такий з-за кордону, дивний, такий він був упереджений, та типу, що там, регіональне телебачення, якась провінція, да, так. А потім вийшов, каже, ви мене так колупнули, каже, я вже забув, де я знаходжуся. Найбільше переглядів на Ютубі набрав ефір з Леонідом Парфьоновим, хоча запис інтерв'ю з ним не був надто комфортним. Найзручніше, каже Ольга, працювати з музикантами та лідерами гуртів, як от з Женою Галичем чи Володією Котляровим з порнофільмів. Особливість гостей редакція визначає на свій смак і розсуд, втім дослухається і до побажань глядача. Мені закидали, чому завжди заїжджі зірки? Давай своїх. І почалися свої. І, ти знаєш, заходить не гірше, ніж заїжджі. Потрапляємо на запис чергової програми. Микола Хандуга на запис прилетів із Франції, де зараз працює на адронному колайдері. Я приїхав зараз у гості у рідне місто. Я з Дніпра. І так, останні кілька років я працюю на великому адронному колайдері. Там весело, але вдома ще веселіше. За 6 років гості не повторювалися. В місті чимало цікавих людей, яких уже і кликати на ефір не треба. Пані та панове завоювала репутацію програми з душею та харизмою. Де ніби як вдома, але і трохи на екзамені перед самим собою. А крім телевізійної версії, автори готують формат підкасту. Звукову доріжку, яку зручно слухати і в навушниках. Отже, пані та панове, далі буде. Інна Шинкаренко, Олександр Височин, Дмитро Большак. Новини 9-го каналу.